Для 61-річної хмельничанки, жительки мікрорайону Гречани Світлани, 4 грудня стало останнім днем життя. Ввечері жінка поверталася додому від онука. На зупинці Паркова одразу на пішохідному переході потрапила під колеса автівки «Фіат Скудо». Від удару жінку закинуло на дах машини, кажуть свідки. А що там відбулося, знаєте, вдарили і далі що було, не знаєте? Вдарили, просто сказали, що збили і поїхав з жінкою тією до кінця дороги. А тіло де лежало? На капоті. Тобто він її протягнув декілька метрів? Ну так, скільки тут? Метрів 4 метрів. Сумка лежала тут. Від таксі ця штука, що пишуть, і кісок бампера. Все, це все, що було. Перелом основи черепа та грудного відділу хребта, пошкодження спинного мозку та внутрішній крововилив. Від таких страшних травм жінка померла на місці трагедії. Вбиті горем родичі зараз говорити на камеру відмовляються, а от не на камеру кажуть. Водій «Фіату» був у неадекватному стані та одразу після аварії навіть сміявся. Близькі загиблої підозрюють, чоловік, що керував іномаркою, родич одного з хмельницьких чиновників. Тим часом правоохоронці свідчать, винуватець ДТП 31-річний хмельничанин грубо порушив правила дорожнього руху, проїхавши на червоне світло. За попередніми даними, на момент ДТП водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі у водія взято кров на алкоголь. Подальше вже можна буде сказано, чи дійсно він перебував у стані алкогольного сп'яніння чи ні. Але у даного водія були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Які? Почервоніння шкіри в обличчя, тремтіння пальців рук, різкий запах алкоголю з ротової порожнини. А можна говорити про те, яка це служба була? Чого служба? Служба таксі. Ну там наразі документи взяті, будуть встановлені, чи він дійсно працював на службі таксі, чи можливо він там займався якби приватним розвезенням. І ще одна резонансна аварія сталася вихідними днями поблизу Дубівського переїзду. Тут автомобіль ВАЗ зіштовхнувся з каретою швидкої допомоги. Аварія сталася в ніч проти суботи на перехресті вулиць Толстого та Франка. Встановлено, що водій ВАЗу виїхав на зустрічну смугу, де й зіткнувся з автомобілем екстреної медичної служби, який прямував з обласної лікарні до станції швидкої допомоги. Один з пасажирів копійки загинув, інший отримав забій голови. В результаті ДТП один із пасажирів, зараз його особа саме встановлюється, загинув від отриманих травм. А водій та ще один пасажир отримали травми, їм надана медична допомога. А поки наша знімальна група готувала сюжет про аварії у мікрорайоні Гречани та Дубове, сталася ще одна аварія поблизу села Скарженці Ярмолинецького району. І знов за участі автомобіля швидкої допомоги. За попередніми даними обласної нацполіції, водій легковика «Фіат», що рухався у напрямку Ярмолинець, намагаючись обігнати вантажівку, виїхав на зустрічну смугу. У свою чергу водій автівки служби 103, що прямував до Хмельницького, аби уникнути зіткнення з «Фіатом», скерував машину на зустрічну смугу і там зіштовхнувся з вантажним авто. Водій швидкою серйозно не постраждав, а ось лікар-анестезіолог, котрий також перебував у салоні, доправлений до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні. Зразу в буфорі був переведений, потерпілий був переведений на управляєме дихання, проведено додаткове обстеження, комп'ютерна томографія головного мозку, рентгенографія органів грудної порожнини, УЗД дослідження органів черепної порожнини, діагностований важка черепно-мозкова травма і важка травма грудної клітини. В даний час стан хворого вкрай важкий. Хворі знаходяться на управляємому диханню, проведені всі необхідні додаткові обстеження, проведена противошокова інтенсивна терапія. Враховуючи вкрай важкий стан потерпілого, робити будь-які прогнози медики зараз не наважуються. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.